У селі Терновощі на Тячівщині збудували сучасну школу. Невдовзі її відкриють. Там у просторих класах навчатимуться майже 900 учнів. Забезпечити комфортні умови для якісного освітнього процесу в області – це одне з першочергових завдань. Нарешті громада матиме сучасний простір для навчання, розвитку та мотивації школярів. На проект добудови лікарської амбулаторії з перепрофілюванням під навчальних заклад Тернівської ЗОШ перших-третіх ступенів передбачили майже 8 мільйонів гривень, майже 5 мільйонів гривень з ДФРР та 3 мільйони гривень з місцевого бюджету.